Усім доброго вечора. На честь. Сьогодні ви вирішили зняти наступну частину про Кшану. Дізнавалися награти фільм о Кшанові. Так, наступну честь. Оцінник наступний. Мовиш по-українськи. Ой, перепрошую, я говорю по-українськи, а чоловік по-польськи. Ну так от, ми вирішили зняти наступну частину про Кшану. А саме про басейн, який знаходиться в Кшанові. А власне о басейні, крити пливарні. Так, там в Кшанові. Позаду нас видно криту пливарню. Пливальня. Так. Та така на 25 метрів. В середку ма теж такі, як же то назвати? Такі гурки, на яких з'їжджаєшся. Американські? Ні. Ну та щось таке подібне, щось таке подібне, але... Таке водне... Водне водні, атракціон. Да, водні атракціони. І теж ма сауна. Так, то ми зараз йдемо. А, там ще є саме основне, чого я хочу. Джакузі. Там є джакузі і є такі масажні душі. Водне. Ти тако лягаєш і на спину тобі йде масаж. То так класно. Так що, чекайте. Про наступне наше відео про басейн. No. Тут такі шафки. Для того, щоб тримати свої речі. Я маю такий годинничок. Притуляю. І шафка відкривається. Після того треба прийняти обов'язково душ перед басейном. Обов'язково. Ось такий басейн. Досить великий, досить гарний. Тато поплив. Наш. О, бачите, пливе руками махає, то він. От пливе, пливе. От він пливе, бачите, гарно. Він в мене плавець. Петечка іде плавати. Ще раз після сауни. Поплив, поплив. Де він там? Пливе. Ниряє, пливе. О, оце. А ні, от він, боже, кого я знімаю, от. Оце. Як рибка пливе. Люди не дають знімати. Тут, в принципі, не можна знімати, але нічого. Треба ж показати, як плаваю. Ну, от щось в тому досі. Ну, так ми поплавали. Були годину в басейні. І обійшлося 26 злотих, по 13 злотих на особу. За 70 хвилин. За 70 хвилин, так. І побули і в сауні, поробили гідромасаж на спину і животи, і поплавали. Так. А чи я мав по-польськи це все говорити? Тепер можу по-польськи сказати.
Билищ ми на басейні. Пливаліш ми, робіліш ми масаж на плеці і на бжур. Були дупе. Були в сауні. І заплатили ми за то всього 26 злотих за 70 минут. Що можу повідомити? Дуже нам все тут подобається. Вода дуже чиста. Водичка дуже чистесна. Звертаю на себе увагу, що дуже багато людей. Дуже багато людей, не тільки молоді з дітьми, а є й старші люди. Так, 65 років. І ми так сиділи в сауні, а зайшла жіночка, років 65, то як мінімум має. Посиділа собі в сауні, пішла, а я собі думаю, а чи Наталіна мама, яка все життя пропрацювала лікарем, тако би пішла в басейн і в сауну? Ні, а чому? Вона собі то не може дозволити. В неї пенсія 2000 гривень. Бо для неї то дуже дорого. А чи моя могла би собі дозволити? Теж ні. Тому що на тій роботі так з'їла здоров'я, що вона вже собі не може такого дозволити. І виходить так, що хоч ми тут працюємо, і робота є тяжка на валі, але можна виділити і час, і на таке, і це не є для нас аж дуже дорого. Ми собі можемо то дозволити. Тобто можна пожити просто. Ще якось для себе подбатися. А якось на Україні, Ми не знали. Ні, ми їздили в басейни, але це було ще, як ми жили у Львові на Майорівці. Це було дуже крайньо рідко. Але який там брудний басейн. Купа якось волосся плавало. Вода жовта така. Блісім, згадай. Так, та тут неможливо. Але ви розумієте, я навіть, дай мене видно, я настільки не маю досвіду по басейнам ходити, що я як перший раз сюди прийшла, я не знала, як з тим годинником взагалі мати справу. Я тому і зняла, ви можете сказати, що для чого ти то знімаєш, то все зрозуміло. Зняла для того, щоб люди, які прийдуть перший раз, басейн в Польщі, навіть в Україні теж є такі на басейні, щоб ви не знали, як користуватися тим годинником, тим ключом. І я і ще одне таке, один раз було те, що я прийшла, а не бачила, що там є роздягалка. І прямо передівалася в купальник, а після того побачила, що там камера стоїть. Є така роздягалка, що на ключ закривається, і ти собі там роздягаєшся. А я прямо при всіх роздягалася. Така справа. Так що, то перший раз було. Так, то було перший раз. Так що люди, знаєте, що може і таке бути. No. To? Kiedyś... Ten czerwony? Nie, po ukraińsku mówimy do kiecia, ale naszą, a na polskim kanale zdjęliśmy Ukrainę. Tak. Nie, kiedyś uprawiałam sport. To da, dybyjcie. Zajmował się pływaniem. Nawet miałem, nie wiem jak to po polsku, rozряд. Chyba stopień. Pierwszy по пливанню на плецах, а по всіх інших, то другий. Так ти так по-українськи розкажи. Що колись займався плаванням і мав перший розряд зі спини і другий всього решта. І бракло мені 5-6 секунди до КМС-у по спині. Але то було давно. Але теж подобний такий 25-метровий басейн в нашому місті. Ідемо. Зараз знімемо відео Лідлі. Ну, добре. Як ми робимо тепер нові закупи. Так. За допомогою аплікації. Здорові закупи. Здорові закупи. І знімемо вам окреме відео на ту тему. Ну все. Всього вам доброго, па-па. До відання. Тут. Отже, вийшли ми з критої пливальні. О. Задоволені. Задоволені. Від нас
аж пошить так нагрілися. Та, у сауні дуже класно. А, ще я забула розказати одне. Розкажи, як заходять в сауну і виходять, це теж дуже гарно. У нас такого нема. Це я хотів ще сказати, що такого у нас немає. Тут сауна, сауна невеличка, там ну, свобідно вміщається 10-12 чоловік. Ну і сауна електрична, деревом все, як звикло, зроблено. І кожен, хто заходить, то мусить мати рушничок і сідає на рушничок. Не можна так просто сідати. І босий. Крім того, кожен, хто заходить, вітається. День добрий, чи честь, ну, чи як. Добрий вечір. Так. Сідає, гріється, а кожен, хто виходить з сауни, каже дінкує. Дінкує, до відзення. До відзення. То така культура. А ми перший раз не знали того? Ну, за це дінкує. Ну, дінкує ну, за компанію. За компанію, за разом. За товариство. Поправіліч ми здоров'я. От теж така цікавинка. Так що, хто живе в Кшанові, запрошуємо в цей басейн, хто не знає. Тут надзвичайно чиста вода, надзвичайно дуже гарне обслуговування. Все чітко, ясно. А, розкажи ще про карточку ту. Так, ще таке, що в басейні можна купити собі, оформити карточку. Дають таку пластикову карточку, то є, називається карнет. І ти собі на той карнет поповняєш гроші. Наприклад, ти поповняєш на 90 злотих, але в тебе йде знижка така, якби ти потратив 120 злотих. Тобто так. 30 від... Ну десь так. 20 чимось відсотків знижка виходить. 25. Ми потім в кінці відео кинемо у те, що ти зняв фотографію, і там все написано. О. Їхній розклад. Їхні, так, та, не будемо зараз уточняти. І то виходить по тій карточці ще вигідніше. Якщо ти студент, то теж знижка 50%. 50% так. Студентів. І дітям. І залежить від години, в якій ти приходиш, зранку до обіду ціна дешевша. Це ми прийшли в саме такий дорогий час. А так зранку до другої години. То ще дешевше. Ну, ми точно не знаємо, дешевше. Скільки, ми вам потім в кінці фільму покажемо. Так. От така ще цікавинка. Ну все, про басейн, вроді би все сказали. Так що вон стоять наші роверчики. Ми зараз сідаємо, і їдемо в Лідл. Їдемо. І в Лідлі вже знімемо вам фільм, той, який обіцяли. Так. Всім па-па. До відзення. До відзення.